Наш ефір триває. До студії завітали гості. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Доброго вечора. Катажина Легевич, бургомістр дільниці Охота, столичне місто Варшава, Польща. Добрий вечір. Та Едіта Руделєне, мер міста Тракай, Литва. Добрий вечір. І наш перекладач Аліна Черкова. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане голово, почнемо із престижної відзнаки, яку вручать Івано-Франківську уже завтра. Приз Ради Європи. За що вручають таку нагороду? Дана нагорода вручається за європейські цінності, за європейську співпрацю. Наше місто довго йшло до цієї нагороди. Ми отримували і прапор Європи, і ми є друге місто в Україні, яке отримує цю високу нагороду після міста Харкова. Минулого року таку нагороду отримало місто Люблін, Польща, наші друзі польські. І нам особливо приємно, що цього року все-таки ми здобули. Це заслуга всіх нас, всіх мешканців міста Івано-Франківська, наших університетів, які мають добру співпрацю з університетами світу, нашої молоді, студентів, які дуже багато цікавих програм, наших громадських організацій, всіх, хто докладає свої зусилля, щоб місто ставало кращим, місто ставало європейським. Ми знаємо опитування, що 99% сьогодні мешканців Івано-Франківська підтримує вступ України в Європейське співтовариство, Європейський Союз. Ми це задекларували на найвищому рівні. І для нас дуже важливо в такий час важкий для України отримати цю нагороду, тому що це нагорода і в тому числі в нашій державі. І ми дуже вдячні нашим сьогодні чарівним гостям, які до нас приїхали, нашим містам-партнерам. Це і наше місто Тракай, наша дільниця Охота, це наші друзі. Ми будемо мати можливість поспілкуватися. Завтра буде інвестиційний форум, де ми зможемо представити наші міста, представити, що відбувається в Івано-Франківську. Ми будемо мати о 16-й годині дуже гарну подію в драматичному театрі, де буде нагородження, де буде виступ найкращих оперних співаків і України, але також наших друзів із Польщі, з Литви, із Будапешта, відповідно, Угорщина, із Відня, Австрії. Тобто дуже така хороша подія. До речі, дякую обласному телебаченню Галичина, бо Галичина буде транслювати це повністю в прямому ефірі, тому ми щиро вдячні. Окрім того, у нас буде молодіжна така дитяча програма в Палаці Потоцьких, де будуть наші діти з 14-ї години викладати свої здобутки, роботехніка і відповідні якісь така дитяча буде локація. Також будуть люди з обмеженими можливостями, які будуть представляти, що вони можуть. Це будуть і діти, і будуть дорослі, які будуть представляти свою співпрацю з європейськими. Тобто я вважаю, що це велике свято і щиро вдячні, що сьогодні гості з нами. Дуже важливо сьогодні це партнерство наших країн. У нас добра співпраця. Хочеться подякувати литовській стороні. Завжди Литва підтримувала Україну, завжди підтримувала наші українські починання. Ми дуже вдячні, що спільно з литовською стороною ми відкрили котельню на біопаливі. Відома литовська фірма Енерстена робила нам цю котельню, будувала, тому ми маємо певні стосунки. Тим паче хочеться подякувати польській стороні, тому що сьогодні Івано-Франківськ має 9 міст-партнерів. Це найбільше міст-партнерів саме з Польщами. І дуже багато грантів Євросоюзу ми виграємо у співпраці з містом Любліном, і з містом Ополі, з іншими містами, і з Єленою Гурою. Тобто це теж якась певна така співпраця, і це теж один з критеріїв, чому Франківськ вибрали містом переможця. Я хочу запитати наших гостей, які враження від Івано-Франківська, і чи заслужена ця нагорода? Яке враження маєте від міста, і чи місто заслужило ту нагороду? No, jestem przekonana, że jak najbardziej należy się ta nagroda. Ja uważam, że ta nagroda zasłużona dla Iwano-Frankiska. Współpracujemy od 15 lat. Że pracują 15 lat. My osobiście z panem merem mamy możliwość współpracy w tej kadencji. Byłam 2 lata temu w Iwano-Frankivsku. Ja byłam 2 lata temu w Iwano-Frankivsku. I widzę, że to miasto cały czas się zmienia. I miasto się zmienia. Pan mer też do nas przyjeżdża. Mer też przyjeżdża do nas. I rozmawiamy o kulturze.
I my rozmawiamy o kulturze. W tym roku gościliśmy wspaniały zespół na naszym święcie. W tym roku na naszym święcie my przyjmali cudową grupę. Ale też rozmawiamy o takich poważnych sprawach, ale jak my na także mówimy o takich seriozne rzeczy. Wiele się od siebie uczymy nawzajem. My bardzo jeden od jednego wciśniemy się nawzajem. Także gratuluję bardzo serdecznie. Witaję Was serdecznie. Panie Edita, розкажіть про своє місто і про враження від Івано-Франківська. Розкажіть о своєму місті, о своїх впечатленнях. Во-первых, хочу поздравити Івано-Франківськ з таким праздником, що получили награду європейську, тому що много городов Європи хотіли би таку награду отримати. Дуже багато міст Європи хотіли б таку нагороду. І тільки один город в год получає таку награду. І тільки одне місто на рік може отримати таку нагороду. Так що можна сказати, що пока тисячі городов ждуть, так що можна сказати, що поки тисячі міст чекає на таку нагороду, Івано-Франківськ вже її має. І це дуже важливо. І для города, і для міста, і для всіх жителів. І для всіх мешканців. А наш город Тракай, це туристичний город. Наше місто Тракай – це туристичне місто. Можу сказати, що це найкрасивіший город в Литві. Можу сказати, що це найкрасивіше місто в Литві. Много туристов, 90% туристов, которые приезжают в Литву, дуже багато туристів, приезжают навести Тракай. Туристов, які приезжают в Литву, приезжают власне до цього міста, до міста Тракай. Очень красивый замок. Ми маємо дуже гарний замок, который стоит в озере. Який знаходиться, стоїть на озері. И мы имеем 200 озер. Маємо 200 озер. Очень красивые как природа. Дуже красива природа. Так що приглашаємо вас в Тракай, поздравляємо Івано-Франківськ. Вітаємо Івано-Франківськ. Які враження від нашого міста? Враження від міста. Dzisiaj byliśmy na nagrodzie młodzieżowej. My сьогодні були на молодіжній нагороді. Таленти Подкарпаття. Талантів Прикарпаття. Jestem pod wrażeniem. Велике враження. Bardzo, bardzo ambitne młode дуже особи. Дуже талановиті і амбітні молоді люди. Bardzo takie już pewne siebie. Вони дуже певні сміло, сміло сягаючи в przyszłość. І відважно дивляться у майбутнє. Дівчинки 7-летня, 11-летня. Дівчатка 11-річні дівчатка. Заховують себе чи працюють як дорослі дільниці. Як дорослі журналістки. Направда, під враженням їстем. Захоплююся цією молоді. Так. Пані Едіта, ви вперше в Івано-Франківську? Я перший раз в Івано-Франківську. І тільки кілька часів поки що. Але можу сказати, що побачила через ці часи. Але можу сказати, що протягом цих годин я побачила те, що місто дуже розвивається. Много постройки йде, много різних ремонтів. Все ремонтується. Так що видно, що розвивається. І, звісно, бачимо, що місто розвивається. Теплота і добрі люди. І тут дуже тепло, і привітні, і хороші люди. Пане голово, завтра також буде форум. Чого очікуєте від нього? Ну, це вже четвертий ми проводимо інвестиційний форум. Ми очікуємо добрих контактів, добрих інвестицій. Вперше, до речі, в Івано-Франківську буде заступник мера Кліші. Це паризький міст, це достатньо така відома постать. Він співвласник банку «Укрсіббанку», тобто досить потужна така особистість. Ми запізналися, ми тішимося, що є нові контакти. І ми шукаємо нові ринки, ми шукаємо нові інвестиції. Ми дуже тішимося, що в нас працюють такі підприємства, як Tyco Electronics, які виробляють кабельну продукцію. Ви знаєте, що Нового Карпати ми сьогодні робимо продукцію і для Шкоди, і для Opel, і для Volkswagen. Ми сьогодні маємо інвестиції в нашу швейне виробництво. Тому для нас надзвичайно важливо такі контакти, тому що без виробництва, без інвестицій не буде розвитку міста. Тому для нас надзвичайно важливо, що є такі контакти, є можливість обмінятися. Контакти є різні, і спочатку починаються культурні контакти, контакти на взаємозв'язках людей, а після того вони переходять такі в бізнесові. Знову ж таки, ми дуже тішимося, що з кожним роком баланс міста стає більшим, і що вже третій рік поспіль наш експорт більший, ніж імпорт. Це теж дуже важливо, що ми експортуємо назовні в інші країни більше, ніж імпортуємо. Наше місто
місто особливе ще тим, що кількість населення збільшується. Якщо в багатьох містах нашої держави населення падає, то Івано-Франківськ росте. Сьогодні мали можливість подивитися, як будівельний, як іде будівництво, тому що Франківськ є привабливий для інвесторів, і для нас надзвичайно важливо обмінюватися цими контактами. Понад 300 учасників завтра буде, тобто це різні люди, це різні міжнародні донорські організації, в тому числі Європейського Союзу, це НЕФКО, яке сьогодні дає дешеві кредити місту Франківську, це Європейський банк реконструкції та розвитку ЄБРД, це відповідно Світовий банк, який нам кредитував водоканал, і ви повністю поміняли очисні споруди, до речі, виграв тендер і виконував роботи польське підприємство. Тобто, і відповідно, ми сьогодні маємо достатньо великі контакти. Сьогодні ми маємо хороший кредит і на будівництво тролейбусної лінії. І хочу повідомити, що є дві міжнародні компанії. Одна австрійська, друга компанія іспанська, які виявили бажання будувати тролейбусну лінію в місті Івано-Франківську. Тобто контакти надзвичайно важливі. Нам дуже важливо оцей обмін, обговорення. Чого варто нам повчитися у вас? Чого що варто цікавого нам навчити від вас? Чи що цікавого до нас привезлиście? Думаю, що ми є на іншому етапі, передусім інтеграції європейської. Тому що ми є всередині, і ми вже проходили цю дорогу до євроінтеграції. Напевно, таке вспарче в і, мабуть, така підтримка в цьому процесі. Ми дуже на це відкриті. Але мисля, що дуже важна є та співпраця університетів. Дуже важливою є співпраця університетів, про яку говорив пан мер. Це є співпраця зарівно в рамках Еразмуса. Це є співпраця так само в рамках Еразмуса. Виїжджають студенти з України, мають можливість студенти з України виїжджають і мають можливість вчитися в різних країнах. Вірус студентів з Польщі. Але також багато студентів з Польщі приїжджає вчитися сюди до Івано-Франківська. Я мисля, що це така огромна інвестиція. Я думаю, що це величезна інвестиція в майбутнє. То са релації, які власне будуть це є взаємовідносини, які будуть давати свої плоди пізніше. Пізніше в релаціях заводових, в взаємовідносинах професійних. Коли ці люди вже війдуть на ринок праці? Пані Діта, з чим ви приїхали? З чим ви приїхали і чому від вас можна навчитися? Щоб сказала би, що сьогодні приїхала чогось навчити вас, не можу так сказати. Не можу сказати, що я приїхала чогось вас навчити. Я можу сказати, що кожна дружба і комунікація дають уже якусь науку. Я можу сказати, що кожна дружба і комунікація, вона вже сама по собі є наукою так, і щось дає. Нам, так і як для вам. Нас, так і для вас. І я дуже сподіваюся, що наша дружба буде далі розвиватися. Я дуже сподіваюся, що наша дружба буде далі розвиватися. І мені дуже важливо, щоб молоді люди, діти, як і досі, приїжджали до нас в табори. І так само діти від нас приїжджали до вас. Вони пізнають іншу культуру. Ваші діти пізнають литовську культуру, наші діти українську культуру. І це є дуже важливо для розвитку поколінь. Я добавлю, хочу сказати, що я, наприклад, дуже заздрю дільниця Охота, ровери, велосипеди, тобто велосипедні доріжки, тому ми будуємо, ми вчимося в наших друзів з Польщі, тому надзвичайно багато що можна запізнати. Так само, я знаю, я, правда, маю такий гріх, що я ще не був в Тракаї, але я знаю, що мої заступники були і це, і надзвичайно красиве місто, надзвичайно місто, яке береже історію, історичну спадщину. Це теж є чому повчитись. Тому, направду, дуже багато ідей, які ми пізнаємо, ми беремо з Європи. Те саме бюджет участі, коли мешканці можуть. Ви знаєте, цього року вперше 25 тисяч людей івано-франківців проголосували за бюджет участі. Ми знаємо, що дуже багато в польських містах є бюджет участі. Ми саме вчилися по прикладу наших міст-партнерів. Знову ж таки, наші молоді дизайнери, молоді урбаністи їздять на європейські різні заходи, дивляться, як це зроблено, вчаться. Так, можливо, є якісь певні проблеми, але без
такого обміну немає руху вперед. І ми дуже вдячні, що є підтримка, що є розуміння і що ми маємо можливість спілкуватися. І це спілкування, воно взаємне. Тобто і культурне спілкування. Ви знаєте, завтра в нас будуть дуже гарні колективи, приїхали з Польщі, з інших країн, які будуть виступати, наприклад, на Вічовому Майдані. Тобто це оркестр Святого Миколая з міста Любліна, який буде давати свій виступ. Це буде з міста Ополя, дуже хороший колектив, з Молдови, з Румунії. Тобто це обмін такий, обмін дітьми. Тому я дуже дякую, але цього року дуже велика кількість дітей поїхала в Зенгуру, в Польщу, і була в таборі, харцерському таборі. Ми маємо скаутський пласт, а там є харцери і дуже хороша така співпраця. Тобто от таких проєктів нас стає все більше і більше, і надзвичайно важливо, що ми маємо можливість обмінюватись. Крім того, це є можливість сьогодні отримувати кошти європейських фондів, європейських грантів. І з Любліном ми перемагали, зараз отримали. Ми отримали грант Дунайського регіону. Зараз ми дуже добрий грант отримали, два гранти Євросоюзу з румунським містом Баямари, з яким ми виграли на медичне обладнання, на нашу лікарню. І це є можливості. І очевидно, та співпраця, знову ж таки, між університетами, наш університет і Опольський університет, ви знаєте, вже п'ятий рік поспіль на одній з найвищих гір Піпіван відновлює обсерваторію, яка фінансується повністю за Європейський Союз, і ректор університету завтра теж буде на нашій події. Це теж от з таких обмінів, з таких здобутків і складається, чому Івано-Франківськ отримав перемогу цього року. Ну і ми дуже, насправді, дуже хотіли, ми вже шостий рік поспіль претендували. Ви знаєте, три рази підряд входили в ту п'ятірку найкращих, і ми дуже хотіли, щоб цей приз. Для нас це надзвичайно важливо. Ми, очевидно, розуміємо, що є проблеми у нас, і дуже багато комунальних. І ми все-таки ще не маємо того доступу до таких, ну, європейських, можливо, грантів, коштів. І в нас є багато проблем, які потрібно вирішувати. Але те прагнення людей бути повноправним членом Європейського Союзу, бути європейським містом, це надзвичайно важливо. Голова говорить, що багато студентів їде також навчатися за кордон. Багато, на жаль, і залишаються там, обирають інші країни за місце роботи. От, власне, як нам боротися з цією проблемою? Дуже молодіжі виїжджає власне учитися за границю, але теж споло молодіжі власне зостає там і мешкає вже на стало. Як вальчити з тим проблемою? Не знаю, чи то є проблема. Я не знаю, чи це проблема. Здається, що це просто мені здається, що це такий знак дійшніх часів. Що це знак теперішнього часу. Люди завжди шукали свого місця. Люди завжди шукають свого місця. Думаю, що це наше щастя. І думаю, що це наше щастя, що ми живемо в таких часах, коли ми маємо свободу переміщення, хоча б в рамах Європи. І вибирання свого місця. І ми можемо вибирати своє місце. Може, на певний час чи молоді люди можливо, на певний час ці молоді люди знаходять своє місце, щоб там жити. Набувають досвідчень. І вони набувають там досвіду. І невідомо, чи вони колись не повернуться. Зрештою, так як повідялам, те рухи, вони са в різних. Зрештою, те, як я сказала, ці рухи є в напрямках, в різних напрямках. Студенти з Польщі так само приїжджають до Івано-Франківська. Світ змінюється. Так як повідялам теж вчасніше. Так я сказала також раніше. Молодих, амбітних, багато молодих, амбітних людей я бачила сьогодні на сцені і зустрічаю, приїжджаючи сюди. І це є майбутнє цього міста. І я вітаю, що у вас така молодь. Що пані Діта думає з цього приводу? Ну, можу сказати, як ваша молодь виїжджає з України, можу сказати так, що ваша молодь виїжджає з України, наша виїжджає з Литви, польська молодь виїжджає з Польщі. Мобільність для молоді – це нормально. Звичайно, кожна держава, ми говоримо, що
погано, якщо велика еміграція. Ми думаємо, як її зупинити. І кожен думає, як її зупинити. Сьогодні, коли відкриті стіни, вот але сьогодні, коли вже відкриті стіни, після Совєтського Союзу, особливо тим державам, які раніше були в Радянському Союзі, ми не втримуємо молодь. Як би ми повинні їм дати можливість, і, ми повинні їм дати можливість, звати, щоб вони повернулися к нам домой. Ми повинні їх закликати, щоб вони повернулися додому, але ми їх не втримуємо і не можемо їм наказати, що вони повинні бути тут, тому що ми є вільними людьми. І люди їздять туди, куди хочуть. Не можемо їм наказати, щоб зостали, можемо тільки творити варунки, щоб хотіли вернутися. Ми не можемо їм наказати, щоб вони залишилися, ми можемо тільки створювати такі умови, щоб вони хотіли повертатися. Пане голово, Франківськ вже відзначений в різних рейтингах, отримав різні відзнаки. Це, мабуть, найпрестижніша. І хочу запитати, чи легко вести бізнес, почати власну справу в нас у місті? Ну, хочу сказати, що останні опитування Transparency International, ви знаєте, що оцінювалось 200 міст України, і Франківськ визнаний самим найбільш привабливим інвестиційним містом. Звісно, що не найвищий в нас бал, але найкращий по Україні. Це означає, що нам треба ще багато працювати над певними показниками, але хочу сказати, що сьогодні за один день можна зареєструвати підприємство в місті Івано-Франківську. І сьогодні в центрі надання адміністративних послуг є 186 послуг, які можна отримати. З них 94 онлайн, тобто це не потрібно приходити в самий ЦНАП, а їх можна отримати в електронному, ну, через електронні сервіси. З кожним роком ми збільшуємо. Багато що залежить від законодавства, тому що не все ми можемо змінити, бо є певні вимоги. Але те, що сьогодні ця мережа центрів надання адміністративних послуг, вона є по мікрорайонах, що сьогодні є мобільний ЦНАП, який дозволяє виїхати до людини з обмеженою можливістю, чи тої людини, яка, ну, такий найбільший приклад – це вклеїти фотографію в паспорт, чи, скажімо, замінити паспорт. Сьогодні не потрібно такій людині, яка не може пересуватися, йти в відповідний центр, а можна викликати з центру надання адміністративних послуг. Проблем, звісно, вистачає, але ведення бізнесу стає краще в місті Франківську. Ми маємо один з найвищих показників сьогодні зареєстрованих підприємців і діючих підприємців в Україні на тисячу населення. Ми місто малого і середнього бізнесу, в першу чергу малого бізнесу, якщо взяти структуру, 96% це є малий бізнес, тобто люди дуже підприємливі, і це надзвичайно важливо. Дуже багато молодих людей за останній рік, що приємно, якщо раніше реєстрували підприємців, як правило, сфера торгівлі, це було 80% підприємців, які реєструвалися торгівлю, то, для прикладу, цього року за 8 місяців було багато зареєстровано айтішників, було багато зареєстровано виробників, тобто, які, ну, виробляють навіть там невеликі виробництва, але реєструються підприємцями. Це змінює, ну, фактично структуру бізнесу. І приємно, що ця структура – це є виробництво, це є айті-технології, це якісь інновації, які дозволять, ну, заробляти нам більше коштів, і люди будуть лишатися. Тому що, якщо IT сьогодні підприємець заробляє, ну, щонайменше близько 2000 доларів в місяць, його заробітна плата, йому не треба їхати в сусідні країни, він може тут заробити. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб ці інноваційні такі підприємницька діяльність, вона була легка, щоб влада максимально сприяла, щоб їм було можливість саме розвиватися. І тут надзвичайно важливо, що в цьому секторі ми працюємо. До речі, ми практикуємо дуже таку цікаву, це бізнес-сніданок з бізнесом. Щочетверга зранку, це, як правило, раз на два, раз на три тижні, коли ми збираємося з певним сектором бізнесу, наприклад, IT-бізнес, чи рекламний бізнес, чи ті, які займаються готельним бізнесом. Ми обговорюємо проблеми, такий діалог, що владі треба зробити, щоб у нас було більше туристів, що владі треба зробити, щоб було більше IT. Навіть таке питання вивчення англійської мови. Ми сьогодні разом з IT-кластером, завдяки їхній навіть допомозі фінансовій, ми вчимо дітей, щоб вони знали гарну англійську мову і могли потім йти в IT-компанії, працювати, заробляти ці кошти. Тобто, от двостороння така співпраця, вона надзвичайно важлива.
Запитання до наших гостей. Як їхали сюди? Які враження, зміни вже відчутні? В дорогах, у місті? Як їхали ще тут, то я, які мілі ще враження? Чи віддяли ще якісь змінили? І чи франківське, європейське місто? Чи відчули ще, що Івано-Франківське з містом європейським? Ми прилетіли. Ну, але перелопилися вже відчутні зміни. Але як ж були ще в самому місці, чи відчули ще якісь зміни? Рзечевище центрум, старовка, вона ще дійсно, центр, 100-метрівка, вона весь час змінюється. І є зараз пікніше. Є щораз красивіше. Так як пан мер мовив о роверах, які направді полецам. Як пан мер говорив про велосипеди, які я рекомендую. Я з колеї єстем під враженням жежб тих ковальств. Під великим враженням від ковальства, яке є в місті. Які тут ще появляють зараз то нове. Тому що весь час появляються щораз то нові фігури. Видать, що є така дбалість о деталь і що є... Ми бачимо, що тут дбають про деталі. Є подійшті таке, щоб змінювати... І що є такий підхід, щоб змінювати, удосконалювати і робити так, щоб було ще раз красивіше. Я можу повідати тільки о тому окресі 2 років. Можу сказати тільки про цей термін 2 років. Це не є великий час на зміни. Але видать теж, навіть як летіли самолітом до лондування, але навіть коли ми летіли літаком і вже приземлялися, було видно, що дуже багато будується в околиці, що повстає дуже багато будинків. То, що повстає нові будинки, то значить, що те, що будуються нові будинки, це означає, що люди хочуть тут жити і що вони мають кошти, щоб будувати ці будинки. І це теж свідчить про зміни. Пані Діта, Івано-Франківське європейське місто? Ну так, як говорила перший раз в Івано-Франківській, якби те, що бачили тільки кілька часів. Я перший раз в Івано-Франківську і мала змогу тільки декілька годин бачити це місто. І бачу, що тут забудовується, що багато інвестицій вкладається, це видно. Это главная улица, не знаю, как она называется. Но она уже так, да, как в европейском городе. Але вона вже дуже європейська вулиця, така, як в європейському. Там є піші переходи. Первый взгляд, что очень много людей на улице. На перший погляд дуже багато людей на вулиці. Так, не знаю, може це ілі студенти, ілі туристи. Можливо, туристи. І дуже музики. Так. І дуже багато музики. Пане голово, буквально 3 хвилини ефіру. Чого очікуєте від міжнародного форуму? Я очікую нових знайомств, я очікую нових інвестицій, нових друзів. І хочу, знову ж таки, ще раз подякувати за ту співпрацю, бо, направду, згадали про ковалів. Ми будемо наступного року приймати теж дуже цікаву таку подію. Це з'їзд всіх мерів ковальських міст. Тобто в Європі є дуже багато ковальських міст. Очолює дуже така поважна особа з Австрії. Приїдуть до нас, ми будемо приймати. А це 26 міст Європи. І там, де розвивають ковальське мистецтво. А це певна така особливість франківська, тому що не в кожному місті сьогодні на навіть європейському, збережене ковальське мистецтво. І ми, до речі, дякуємо, завжди приїжджають і з Литви, і з Польщі ковалі. Особливо Литва має особливість, це така ковальська культура і сонце, в вигляді сонця, в вигляді таких цікавих завжди ми маємо таке спілкування. І твориться ціла культура. Ну, щороку це щонайменше 20 країн світу приїжджає. Це і американці, і Ізраїль, і турки, і поляки, і литовці, і французи, і голландці. Ну, здається, наш голландський коваль уже 11 раз був, і кожен раз він вчить наших дітей, наших студентів. І це надзвичайно така хороша подія, тому ми маємо таких дуже і свято ковалів, і карпатський простір останнім часом. Ну, останні 3 роки ми робимо дуже багато різних цікавих таких колективів до нас приїжджає, різних артистів вже європейського такого характеру. Дуже багато таких локального характеру таких заходів. Ми тішимося, що маємо такі, ну, якби такі стосунки. Знову ж таки, на День міста ми мали можливість і поспілкуватися
в перспективі на ті заходи, які ми можемо додати, такі цікавинки прийняти. В тому числі, вже ви знаєте, третій рік поспіль ми робимо роверовий такий велосипедний пробіг, коли приїжджають всі делегації. І цього року ми замахнулися, правда, на рекорд. Трошки нам не стало, але я думаю, що наступного року ми встановимо рекорд, бо ми хочемо бути велостолицею нашої держави. А для цього ми повинні розвивати інфраструктуру, розвивати вид повагу до велосипедиста, розвивати те, що ми це робимо. Ну і надзвичайно важливо сьогодні саме обмін дітей, обмін молоді, тому що це майбутнє Європи, майбутнє держави. І надзвичайно важливо ці контакти, які дозволять нам навіть ті якісь певні історичні проблеми згладити і йти вперед. Це надзвичайно важливо. Пане голово, хочу привітати з такою престижною відзнакою і нашим гостям побажати гарного перебування у нас в Івано-Франківську, лише приємних вражень. Дякую. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора. Дякую, на все добре.